імені всіх чоловіків міста вклоняюсь вам за те, що ви є поряд з нами, за те, що ви надихаєте нас. Бажаю вам в цей передсвятковий день всього самого-самого кращого, того всього, що можна побажати своїй коханій жінці. Здоров'я! В першу чергу, щоб ви лишалися берегинями сімейних очагів ваших, щоб ви надихали ваших чоловіків, дітей на звершення заради життя, заради процвітання нашого міста. Хочу побажати успіхів в усіх тих справах, які ви в своєму житті робите, на роботі, вдома, щоб всі ваші побажання, всі ваші мрії здійснювалися. З наступаючим вас 8 березня, і ще раз повторюся, найголовніше, найважливіше – це міцного вам здоров'я.